День добрий, до вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет, жестова мова Галина Абраменко. 18 правопорушень під час передвиборчої кампанії із її початку до сьогодні зафіксувала громадянська мережа «Опора» на Черкащині. Про це сьогодні під час прес-конференції журналістам Суспільного повідомив обласний координатор організації Захар Колісніченко. З його слів, відповідні заяви «Опора» скерувала до правоохоронних органів. За одне порушення винних покарали. Вони в абсолютній більшості стосувалися порушення правил ведення агітації, зокрема участь посадових осіб в агітації, відсутність вихідних даних на агітаційній продукції, найбільше це на білбордах. Ми маємо принаймні з тих заяв, які залишала «Опора», принаймні одне покарання, там штраф у 51 гривню, але нам не так важливо цей штраф, як просто прецедент, що порушення винного буде покарано хоча б в такий спосіб. Загалом, як розповів Захар Колісніченко, передвиборча кампанія на Черкащині відбулася без значних порушень. За її час із виборцями зустрілися 18 кандидатів у президенти. Порушень у роботі виборчих комісій представники «Опори» не зафіксували. Не можна сказати, що якась неспокійна кампанія чи ще щось. Та були заходи, були прецеденти в Черкасах, та, коли сталися сутички з поліцією під час візиту одного з кандидатів і зрізали в нас білборди. Це такі, зрештою, найбільш грубі порушення. Там чутки якісь про підкуп поширювалися, але ні спостерігачі «Опори», ні поліція їх не підтвердили. Зі слів виборчого омбудсмена області Тараса Щербатюка, за час передвиборчої кампанії до нього надійшло 30 звернень, зокрема від людей з інвалідністю, які через розміщення виборчих дільниць на другому поверсі не мають змоги проголосувати. Нам вдалося там пересунути з другого на перший тільки по 26-й школі. Всі остальні поки що немає можливості, зі слів керівництва і керівників департаменту. Я гадаю, що на цих виборах ми вже це не встигнемо зробити, але до парламентських виборів ми обов'язково зробимо так, щоб на других поверхах не було жодної дільниці на другому поверсі. Якщо б нам громадяни повідомляли про всі порушення, які вони вважають щодо їхніх виборчих прав, то ми б більш ефективно також працювали, оскільки в нас немає таких людських ресурсів, щоб об'їхати кожен населений пункт, все передивитися, з усіма поспілкуватися. Придніпровський райсуд переніс засідання у справі автопригоди, яка сталася у Черкасах 24 липня 2018 року на розі вулиць Чорновола-Чайковського. Сьогодні мали продовжити слухати ще 7 свідків аварії. Ні, не повідомляли, але ж я розумію, тому що сам працюю у правоохоронних органах. Зараз відбуваються вибори, і в нас брак так як Національної гвардії, так і конвойної роти. Тому доставити винуваченого не представилось можливим. Повідомили тільки сьогодні, але я відношусь з розумінням, тому що сам знаю, як це відбувається, що от перед фактом ставлять, що от потрібно їхати і все. Продовжити допит свідків мають на наступному тижні, додає Олександр Куровін. Нагадаємо, аварія сталася торік увечері 24 липня. На жінку і хлопчика на пішохідному переході наїхав «Фіат», якого вдарив БМВ. Досудове розслідування цієї дорожньо-транспортної пригоди завершили наприкінці жовтня. Підозрюваний перебуває під вартою із липня минулого року. Заняття із тактичної медицини відбулося сьогодні на базі головного центру підготовки особового складу Держприкордонслужби України імені генерал-майора Ігоря Момота. Військовослужбовці навчалися обробляти та перев'язувати поранення, надавати першу медичну допомогу в секторі обстрілу і транспортувати поранених. Загалом участь у навчаннях взяло 57 військовослужбовців. Саме головніше – це встановити кровотечення. Зупинка кровотечі, по-перше. По-друге, це йде все второстепенно, все остальне. Якісь касательні рани. Може, десь напало плечо, ще кудись. Нам треба відтермінувати настання літального випадку. Якщо наші курсанти проходять весь цей алгоритм без помилок, що вони з цього складають іспит, після цього ми оцінюємо, чи врятували вони свого колегу, чи не врятували. Це базовий курс по наданню першої домедичної допомоги бійця-рятівника. Бійцем-рятівником може бути кожен військовослужбовець, не маючи медичної освіти. В цьому, скажімо так, і суть даного курсу, щоб людина, кожен військовослужбовець розумів, що йому робити в разі надзвичайної ситуації.
Встановити GPS-трекери для моніторингу перевезень, валідатори для використання електронних квитків та облаштувати зупинки – такі основні положення концепції розвитку міського пасажирського транспорту у Черкасах до 2022 року. Відповідний проект рішення депутати міськради ухвалили на сесії 21 березня. Розробляв її черкасець Павло Мосійчук та працівники міського управління транспорту. Детальніше розповість Тетяна Недбайло. Для електронного квитка, який буде працювати разом з паперовим, було б доцільно порозміщувати при вході, наприклад, на оцих поручнях валідатори. Здійснювати оплату пасажири будуть за допомогою спеціальних пристроїв – валідаторів, розповідає розробник концепції розвитку пасажирського транспорту Павло Мосійчук. Свою банківську картку потрібно піднести до пристрою та дочекатися відповідного звукового сигналу. Контролери залишаться, але зміняться їхні обов'язки, додає Павло Мосійчук. Передбачається переведення контролерів-касирів після перенавчання просто в контролерах. Тобто вони будуть перевіряти оплату проїзду, не знаходячись постійно на якомусь транспортному засобі, а знаходячи на певних зупинках, і таким чином будуть контролювати оплату проїзду. Серед перших завдань реформи – оновлення рухомого складу електротранспорту. Наприклад, в цьому тролейбусі поручні підперті якимось незрозумілими колишками в дверях, наявні щілини. І при тому, що це один з тролейбусів, які знаходяться в найкращому стані. Поліпшення технічного стану потребують і автобуси, додає Павло. Крім того, необхідно збільшити кількість транспорту. Існуючі маршрутки не справляються з пасажиропотоком, маршрутка переповнена. Також її технічний стан бажає бути кращим, конкретно в цьому автобусі. У нас вже болтаються панелі, є щілини в дверях, і також цей автобус не пристосований для маломобільних груп населення. Лідія Солдатенко водійкою тролейбуса працює 40 років. Жінка вважає, транспортна система міста потребує змін. Я була колись в Донецьку, там, наприклад, зроблено, де їздять тролейбуси, оце вони виїжджають у 5 утра і заїжджають вони у 3 години дня. Там жодної маршрутки, після 3 годин дня виїжджають туди маршрутки. Якщо б дороги, звісно, трошки краще були. Мені хотілося бачити більше тролейбусів, але якісних, комфортних для людей, щоб людям було приємно їздити нашим міським транспортом. Мені здається, було б більше маршруток, було б усе нормально. Концепція розвитку передбачає онлайн-моніторинг, дотримання графіків руху та створення єдиної міської транспортної компанії, говорить начальник управління транспорту Черкас Віталій Москаленко. І додає, на впровадження змін грошей із міського бюджету поки не спрямовували. Для впровадження концепції коштів не потрібно, необхідно до цієї концепції написати ще декілька програм, відповідно, в програмах передбачати коштів. Одне, що ми в цьому році подавали до програми розвитку, в ПСЕР, так можна сказати, це 400 тисяч гривень на проведення комплексного обстеження пасажиропотоків. На жаль, кошти не передбачені в бюджеті. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, новини. І наразі це всі новини. Більше про події дня у випуску о 17:00. До зустрічі.